Вечір добрий. До вашої уваги новини. Спочатку про них коротко. Для чого Україні воєнний стан і як його впровадження вплине на життя українців? Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Триматимуть під вартою підозрюваного у викраденні корсунського журналіста Василя Сергієнка не відпустили під заставу. Суд ухвалив звільнити обвинувача Гробина Віктора Івановича за запобіжний захід на тримання під вартою з 26 листопада 2018 року по 14 січня 2019 року, включно в державної установи Черкаської слідчої ізоляторі. 10 мільйонів гривень на 14-ох у Черкасах оголосили проекти переможці громадського бюджету 2018. Сума складає 10 мільйонів гривень. Де риба ловиться, а вудити її зась. На понад 38 тисяч гривень за минулий тиждень завдали збитки в водному господарству черкаські браконьєри. Я не на продаж, це 100%. Я виїхав порибачити, отримати задоволення від цієї справи. Складають бізнес-плани, грають в інтелектуальні ігри та розвивають ораторські вміння. У Черкасах для дітей створили бізнес-школу. Наша середня школа взагалі ігнорує ці важливі дисципліни, особливо фінансова грамотність. Фінансова грамотність людини, фінансовий інтелект має бути закладений з дитинства. І тепер докладніше. Сьогодні на позачерговому засіданні депутати Верховної Ради вирішують, чи вводити в Україні воєнний стан. Таке рішення ухвалив президент України Петро Порошенко опівночі на засіданні Ради національної безпеки і оборони України. Нагадаємо, вчора росіяни стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені. Загалом на облавках їх було 23, повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. Доля військовослужбовців та кораблів нині невідома. РНБО України визнала військові дії російських вояків проти кораблів військово-морських сил України актом агресії проти нашої держави. І Рада національної безпеки і оборони внесла пропозиції президенту оголосити правовий режим воєнного стану. О 16-й годині Верховна Рада, відповідно до Конституції України, повинна розглянути рішення президента і після позитивного голосування правовий режим воєнного стану буде реалізовуватись в Україні. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його у червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як-от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіо.
радіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту, його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Чи введуть нині воєнний стан в Україні, вирішить парламент. Голосуватиме сьогодні о 16-й. Троє поранених українських моряків із захоплених учора російськими силовиками в Азовському морі суден нині у Керченській лікарні номер 1. Їх стан оцінюється як неважкий, про це повідомила уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова з посиланням на російського колегу Тетяну Москалькову. Зараз тільки перебалакала з пані Москальковою. Вона сказала, що вона має інформацію про те, що відбулося в Азовському морі через офіційні повідомлення ФСБ Російської Федерації. І тому вона зараз зробила всі необхідні запити, як вона сказала мені, до державних органів, які причетні до цього, щоб вони їй надали інформацію стосовно моряків, громадян України, які знаходяться зараз в Російській Федерації, яка, якщо є поранені, скільки таких поранених, який стан цих поранених, і якщо надавалася допомога, то яка саме медична допомога їм надавалася. І до інших тем. Під вартою до 14 січня перебуватиме підозрюваний у викраденні журналіста Василя Сергієнка. Такий запобіжний захід обрав для нього Соснівський райсуд Черкас. 16 листопада суд призначив підозрюваному заставу 800 тисяч гривень. Тричі слухання відкладали через відсутність у адвоката. Сьогодні захисник Ігор Михайленко слухав засідання з іншого міста за допомогою відеозв'язку, бо не зміг приїхати до Черкас. Від послуг державного адвоката Юрія Сівова підозрюваний відмовився. Суд не задовольнив відмови та продовжив розглядати клопотання прокуратури. Оскільки 20 листопада Генеральна прокуратура оголосила підозрюваному нове обвинувачення в участі в злочинному групуванні, в обласної прокуратури з'явилися нові підстави клопотати про тримання підозрюваного під вартою. Я розпользувався своїм правом. Я скористався своїм правом громадянина України. Я хотів, щоб ця процесуальна дія, якщо і відбувалася, то у присутності мого захисника. Ось і все. Ніяких документів, нічого я не підписував. Суд ухвалив змінити обвинувачення Гробенко Віктора Валерійовича за запобіжний захід на тримання під вартою з 26 листопада 18 року по 14 січня 19 року, включно в державної установи Черкаський слідчий ізолятор. Генеральна прокуратура здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні, яке виділено було з основного нашого кримінального провадження. І в межах нього було оголошено про підозру одному з обвинувачених, ті, що в нас проходять у судовому засіданні, за частини першої статті 255 Кримінального кодексу України, тобто участь у злочинній організації. Нагадаю, у злочині підозрюють групу із 6 осіб, 4 із них під вартою. Підозрюваного, якому призначили заставу, затримали у 2015 році. 4 квітня 2014 року журналіста Василя Сергієнка викрили у Корсуні. Наступного дня його знайшли мертвим у лісі.
14 проєктів зі 122 поданих перемогли цьогоріч у програмі громадського бюджету «Черкас». 7 великих та 7 малих ініціатив для поліпшення інфраструктури та благоустрою міста реалізують за 10 мільйонів гривень із міської скарбниці. Містяни могли віддати свій голос за певну ідею у період із 1 по 14 листопада. У 2018-го до голосування долучилося 20 тисяч черкасців. Нагадаємо, черкаси у 2015 році вперше в Україні запровадили форму прямої демократії щодо розподілу бюджетних грошей шляхом реалізації програми «Громадський бюджет». Черкаська інфекційна лікарня Черкаської міської ради, наш медичний заклад, а також ми поспілкувалися з нашою громадою для того, щоб виділити на наш медичний заклад кисневий концентратор. Наш проект номер 54, називався він «Безпечний рух пішоходів». Це створення пішохідної зони під вулиці Героїв Майдану і по вулиці прикордонника Лазаренка. Ми надзвичайно раді, що він переміг, тому що це була наша друга спроба. У минулому році ми теж подавали цей проект у громадський бюджет, але в нас не вистачило усього 30 голосів. Мій проект був це майданчик для собак з обладнанням в парку хіміків. Чому вирішили ініціювати цей проект? Чи раді, що він виграв? Дуже рада, тому що це буде перший в Черкасах майданчик з обладнанням для собак. Чому? Тому що в мене є собака і кожного дня я не маю місця, де вигуляти свою собаку, тому це для мене дуже важливо. Жителі мають змогу подати і, ну, за допомогою цієї програми просто реалізувати власну ідею в межах достатньо великого бюджету. Загальна сума складає 10 мільйонів гривень, з яких 9 іде на великі проекти. Великий проект – це проект від 300 тисяч гривень до 2 мільйонів. І 1 мільйон гривень виділяється на малі так звані проекти. Це проекти від 30 тисяч гривень. Відповідно до програми протягом наступного року повинні бути реалізовані ці проекти. Троє людей загинуло у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася о 2-й годині ночі у Христинівському районі. Цю інформацію підтвердив речник управління Нацполіції в Черкаській області Дмитро Грищенко. Зіткнулися дві вантажівки ДАФ, внаслідок чого на місці події загинули двоє водіїв та один пасажир. За цим фактом відкрите карне провадження, триває слідство. Ну, як відомо, сьогодні вночі в Христинському районі на трасі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажних автомобілів ДАФ. В результаті було зіткнення водії обох автомобілів та пасажирів обох автомобілів загинули на місці. Наразі працює слідча оперативна група, вже відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Проводяться відповідні слідчі дії. Черкаські браконьєри за минулий тиждень завдали збитків рибному господарству України на понад 38 тисяч гривень. Зі слів головного інспектора управління Держагентства рибного господарства Черкаської області Володимира Драя, під час рейдів у правопорушників вилучено 176 кілограмів риби. На перевірці однієї із заборонених для любительського та спортивного лову зон побувала Ольга Котляр. 5-кілометрова зона вздовж Канівської гідроелектростанції – одна із заборонених територій для лову. В обідній час тут дрейфують 4 човни. За вимогою інспектора причалити до берега рибалки погоджуються. Риби небагато. Будемо їхати. Показують вилов на камеру, рибалки неохоче. Подалі від води, щоб не з'їхати. Ну, силікон. А чого в заборонених місцях? Там все є. Рибалка Сергій Гура нещодавно вийшов на воду, тому вловити нічого не встиг. Я не на продаж, це 100%. Я виїхав порибачити, отримати задоволення від цієї справи. Просто порибачити на силікон. Здогадували. А де в Каневі можна рибачити? Нема. Тут 5-кілометрова зона, потім заповідник. Де в Каневі можна рибачити? Ніде. Інспектори складають протокол на рибалку і ознайомлюють порушників з правилами любительського та спортивного лову. На відстані 5 кілометрів вниз від греблі Київської області. Ну, як? Прописано таке, так? Да?
пункт називається. Забороняється лов риби, добування водних тварин протягом усього року. Ознайомились ми? Конечно. Згодні з правопорушенням? Чи не згодні? А далі розповідають, де лов дозволений. Відведене місце в береговій зоні від танцмайданчика до Кеденої гори, з берега. Будь ласка, рибачте. Та це ж з берега. А да, з лодки? По лівій частині водосховища від рибригади Калиберда. Це ця сторона. В 10-кілометровій зоні до газової лінії. Для того, щоб вирахувати надані збитки, виловлених судаків зважують. Сплачувати штраф рибалкам доведеться за кожен хвіст. Сьогодні порушниками правил любительського та спортивного рибальства були виловлені риба-судак. За кожну голову збитки 510 гривень. Сьогодні склали збитки, нанесені рибному господарству, 2550 гривень. Якщо порушення не грубе, то ми складаємо протокол, виносимо постанову, зразу штраф. Якщо є грубе порушення правил рибальства, то ми складаємо лише протокол, направляємо його до суду. Склавши протокол і зафіксувавши правопорушення, рибалок відпускають. Ольга Котляр, Тамас Горозія, новини. Бізнес-школу для дітей створила черкащанка Ірина Обруч. Тут діти в інтерактивній формі складають бізнес-плани, грають в інтелектуальні ігри та розвивають ораторські вміння. Все, аби навчити дітей фінансовій грамотності та покращити аналітичне мислення. На уроці з майбутніми бізнесменами побувала Тетяна Рева. На стінах плакати з реалізаціями бізнес-ідей, на полицях – інтелектуальні ігри та книги. Такий клас бізнес-школи створила черкащанка Ірина Обруч. Все розпочалося 3 роки тому з ідеї створити простір для дітей, де б вони вчилися фінансової грамотності. Почалося з того, що мій старший син 3 роки назад був в Америці по програмі «Флекс» – культурний обмін студентами, і розказав, як вони там навчаються. Він розказав, що в старших класах там діти вже мають змогу вивчати професії. Вони вибирають самі спеціальності, ті предмети, які їм цікаві. Тому хочеться дати саме цю профорієнтацію. Те, що не дає школа, ми будемо давати в нашій бізнес-школі. Свій бізнес-проект Ірина захистила в центрі зайнятості. До цього 20 років працювала в банківській сфері. Коли було прийнято рішення, що я все ж таки хочу створити цю бізнес-школу, я звільнилася з роботи, пішла до центру зайнятості, написала свій бізнес-проект, який, до речі, дуже сподобався комісії, яка була присутня, вони мене дуже підтримали. Це дало сили і, звичайно, дали гроші на створення цього проекту і на відкриття. Сьогодні на уроці діти отримали завдання – відчути себе творцями міста майбутнього. Свої стратегії втілюють на папері у групах. У хлопців – місто спортивне. Денис Гаврильченко малює футбольне поле. Я намалюю футболістів, які будуть завжди виграти, і сідушки для і м'які крісла для фанатів. Я малюю баскетбольне поле. Я хочу, щоб було більше місця для тих, хто буде дивитися. А це група дівчат разом з викладачем Мариною Гаркавою домальовує місто Техномрія. Тут і електрокари, і сонячні електростанції. У нас будуть онлайн-школи, де діти зможуть навчатися вдома. Потім у нас буде безколісний транспорт. Будуть сонячні батареї, екопродукти будуть, медичні технології будуть. Такі заняття проводяться для дітей 3 вікових груп. Ірина певна, фінансовій грамотності потрібно навчатися з дитинства. Ключовим направленням, яке ми будемо розвивати, це буде фінансова грамотність і профорієнтація. Чому? Тому що я вважаю, що наша середня школа взагалі ігнорує ці важливі дисципліни, особливо фінансова грамотність. Фінансова грамотність людині, фінансовий інтелект має бути закладений з дитинства. І тільки тоді у нас буде правильна модель фінансова в нашому житті, правильні звички фінансові. Після написання проєктів міста майбутнього на завершення лекція від спеціаліста-експерта IT-напрямку Анастасії Негоди. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. А наступний випуск новин переглядайте о 20:40. До зустрічі.